Доброго ранку, в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Нові тарифи на водопостачання та водовідведення почали діяти у Хмельницькому та області. Про це новинам на Суспільному повідомив заступник директора з економічних питань міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Олексій Лункін. За його словами, відтепер ціни на централізоване водопостачання становить 9 гривень 78 копійок за 1 кубічний метр, а водовідведення – 8 гривень 50 копійок. Відповідна постанова набрала чинності 22 вересня цього року. Олексій Лункін додає, якщо абонент має заборгованість за послуги з водопостачання, можна скористатися реструктуризацією, тобто поетапним погашенням боргів. Максимальний термін, на який можна укласти угоду – рік. Механізм наступний – прийти на підприємство, написати заяву на реструктуризацію заборгованості особи, обов'язково треба мати паспорт. Ну і по можливості якусь певну частину заплатити. Тобто, щоб це не гола реструктуризація була, а, скажімо так, певна сума заборгованості була сплачена. Зараз іде опалювальний сезон, призначення субсидій, і споживачі, які накупили заборгованості, вони зацікавлені в переоформленні субсидії чи оформленні нової субсидії і заключення договору на реструктуризацію. Бо з боргами субсидія не дається. Асфальтобетонні роботи на ділянці дороги Тещин-Язик напрямку Житомир-Чернівці завершені. Про це повідомила фахівець із зв'язків з громадськістю та прес-службами автомобільних доріг Хмельницької області Наталія Колодій. Нагадаю, ремонт цієї ділянки дороги розпочався у червні 2018 року. На Тещино-Маязико аварійно-небезпечна ділянка автомобільної дороги Н03 Житомир-Чернівці. Асфальтобетонні роботи підрядником повністю завершені. Наразі проводяться роботи по облаштуванню дороги, тобто наноситься дорожня розмітка, буде встановлено бар'єрне огородження, буде встановлено нові дорожні знаки, освітлення і тривають роботи по ремонту мосту через річку Мукша. Безкоштовний проїзд у тролейбусах буде на День міста Хмельницького. Про це повідомив директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, з нагоди відзначення 588-ї річниці Хмельницького усі жителі та гості міста у суботу 28 вересня та неділю 29 вересня їздитимуть у тролейбусах безплатно. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!